У Бішкеку в Киргизстані впав військовий вертоліт Мі-8, внаслідок чого щонайменше одна людина загинула та семеро дістали поранення. Про це повідомляє російський «Інтерфакс» із посиланням на коментар держпідприємства «Киргизаеронавігація». Представник відомства повідомив, що вертоліт упав приблизно об 11:00, 7:00 за київським часом, на авіабазі «Фрунзе-1» в мікрорайоні «Достук». За попередніми даними, політ був навчально-тренувальним.